Ноди віртуальні зустрічі можуть здаватися дещо знеособленими для привітних аватарів. Microsoft Teams дає людям можливість вибирати, як вони хочуть, допомагаючи їм відчувати себе комфортніше та включенішими. Але чи можемо ми зробити крок далі в цифровій присутності? Лише за хвилину захоплюючі процеси в просторі допомагають взаємодії бути більш захоплюючими, більш зв'язаними, більш природними. Але що, якби ми могли піти ще далі, створивши індивідуальний захоплюючий досвід саме для вас? Організація Microsoft Mesh підвищує орієнтири, тренінги і досвід співробітників, виходячи за рамки часу та простору. Незалежно від того, де ви знаходитесь, ви можете зібратися разом в одному місці, як ніколи раніше, завдяки Microsoft Teams і Microsoft Mesh.